Ми пам'ятаємо і ніколи знову. Плакати з такими написами тримали під час мітингу молоді запоріжці, представники старшого покоління, чорно-білі світлини своїх рідних, які потрапили у молох Голокосту. Біля братської могили головний рабин Запорізької області запалив 6 символічних смолоскипів у пам'ять про 6 мільйонів євреїв, загиблих у Другій світовій війні. У Запоріжжі масові розстріли мирних громадян розпочались у вересні 41-го. Серед розстріляних – 2/3 євреї. Від нашої синагоги на вулиці Тургенєва, 22, в 41-му році, і ще 2 роки поспіль, вели сюди людей і розстрілювали. Я пам'ятаю тих із нашої громади, котрі у той час були малими дітьми, і вони розповідали про той жах, що тут відбувався. І зараз ми зібралися, представники різних поколінь, і євреї, і неєвреї, щоб висловити свою солідарність у прагненні зробити все, аби ця трагедія більше ніколи не повторилася. Адже перший і головний заповіт Тори – не вбий. О, ви іскушені, ізвісно ли вам, що день буває длиннее года, а минута дольше цілої жизни? О, ви іскушені, ізвісно ли вам, що ноги – уязвимее глаз, нерви – крепче костей, а серце – тверже сталі? Біля кам'яного семисвічника учні гімназії Алеф поставили 6 запалених свічок у пам'ять про безвинних жертв нацизму. 1,5 мільйона єврейських дітей, знищених у роки Другої світової війни, про мужність євреїв-борців партизанських загонів та тих, хто взяв участь у повстаннях у нацистських концтаборах. Згадали також в'язнів гетто і сміливців, котрі, ризикуючи своїм життям, рятували євреїв від гітлерівців. Сьогодні символічно були присутні на мітингу і представники інших національностей – болгари, роми, вірмени, українці, росіяни та інші. Прийшли, адже у кожного народу є свої трагедії, і вони добре знають їхні уроки. Всі ми розуміємо, що Україна сьогодні має бути єдиною, цілою і неподільною. Тільки разом ми зможемо перемогти ворога – і внутрішнього, і історичного. Меморіальні заходи пам'яті жертв нацизму приурочені Дню звільнення концтабору Освенцим, що відбулось 75 років тому, 27 січня 1945 року. Більше 50% в'язнів цього табору були євреями. А в 2006-му Генеральна асамблея ООН оголосила 27 січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.